А в нашій Печерській студії я вітаю Юрія Дерев'янка, народного депутата позафракційного. Доброго вечора, Юрію, вітаю. Добрий вечір. Дивіться, я взагалі хочу з вами говорити про голосування, оце, що пропонує Парубій, відбудеться 13 липня щодо зняття недоторканності з цих 6 народних депутатів, на яких є подання від Генпрокуратури. Але не можу вас не запитати, ви, очевидно, бачили звернення, промову Єнса Столтенберга, генсека НАТО, в парламенті. Про те, як він звернувся і до народу українського, і до народних депутатів. Яке ваше враження взагалі, і яке ваше враження від заяв президента сьогоднішніх, що 2020 роком будемо подавати заявку на ПДЧ? Юрію. Я сьогодні був на цій зустрічі з генеральним секретарем у парламенті, і насправді він сказав дуже важливий меседж, який повторив кілька разів і під час свого виступу, і коли відповідав на запитання народних депутатів. Він сказав про те, що кожна країна сьогодні має право визначитись, чи вона хоче бути членом НАТО, чи вона хоче бути нейтральною, чи вона хоче бути де-інде. І що відносно такої країни будуть приймати рішення 29 членів НАТО, діючих сьогодні, і ніхто інший, ніяка інша третя країна не може впливати на таке рішення. Тобто він чітко дав зрозуміти про те, що двері відкриті, про те, що країна, яка хоче бути членом НАТО, повинна визначитись, власне, як країна, і для цього треба зробити велику кількість кроків на цьому шляху, зокрема, привести максимально все до стандартів НАТО. От, і звісно, однією з найбільших проблем, яку він назвав сьогодні, це є проблема корупції, яка як ракова пухлина сьогодні гальмує цей рух вперед. От, гальмує рух вперед України, мається на увазі. От, тому шлях реформ, шлях трансформації, шлях впровадження відповідних стандартів НАТО не тільки у сфері безпековій і у сфері оборонній, військовій, а в сфері економічній, тому числі. От, і таким чином у нас є всі шанси. Тому коли мова йде сьогодні про 2020 рік чи будь-який інший рік, я вважаю, що це єдиний правильний шлях для України, і Україна має бути згодом членом НАТО, у мене цьому сумнів ніякої немає. Зрозуміло, у мене до Олександра Палія питання. Якщо ми тільки 2020-го будемо просити ПДЧ, що нам заважає попросити ПДЧ вже зараз? Тому що ПДЧ – це і є шлях реформ. Це ті кроки, які треба для того, щоб просити членство саме в НАТО. Чому 3 роки ще чекати навіть на ПДЧ, на план дій щодо членства в НАТО, який ми вже виконуємо? Яка ваша версія? Ну, версія така, що не готові не ми, але більше не готова сам НАТО. Тобто, тому що для того, щоб брати Україну до свого складу, НАТО повинен був готовий воювати за нас, як за себе. Відповідно до статті 5 Вашингтонського договору від 49-го року, напад на одну країну розглядається як напад на всіх. І це означає, що зараз Ісландія, там Люксембург і так далі, Данія, інші країни, які живуть собі спокійно, дуже заможним життям, одним з найвищих у світі ВВП на душу населення. Ну, практично половина населення мільйонери доларові. І оці країни, вони не горять великим бажанням раптом кинутися і за нас воювати. Ми це розуміємо. Да. Тоді, а для чого ці всі розмови про те, що український народ, президент і прем'єр мають право, значить, визначитися з членством НАТО? Тому що це є принцип НАТО. Принцип є, да, але втілювати його не дуже хочеться, але доведеться. Так само, як доводилось і по країнах Балтії. Їм теж саме розповідали в 2000 році, я ще пам'ятаю, що вони ніколи до середини 21-го століття, до кінця 21-го століття не вступлять до НАТО. Пройшло 2 роки, з 2002 по 2004, і вони стали членами НАТО. Тому нам своє робить. Треба розуміти, що НАТО є ядро країн впливових, ну і насамперед Сполучені Штати, які фактично зробили безпеку інших членів НАТО відносно недорогою і дуже надійною.
І ці країни, їхній голос дуже-дуже великий, враховуючи те, що, ну, наприклад, Сполучені Штати зараз витрачають 2/3 всіх грошей на оборону серед усього НАТО. Угу. От весь НАТО там під 900 мільярдів, а всі Сполучені Штати під 600 мільярдів доларів на рік. Тому зрозуміло, що голос там крупних європейських країн, Сполучених Штатів, він може бути в цьому питанні вирішальний, а це значить, що національні уряди можуть ухвалити це рішення по інтеграції НАТО достатньо швидко, так як це було з країнами Балтії або Румунія з Болгарією. У 2005 році, 2003-му у них був соціалістичний уряд Болгарії, в Румунії так, були безліч проблем. Так, але вони, які не були у війні, у них не було на території поряд, військових конфліктів. У них був поряд балканський конфлікт. Поряд, але да, не але, на їхній території. Ну, давайте от Словенія. На їхній території був конфлікт, наприклад, в Словенії війна. Албанія ось нещодавно вступила, Хорватія вступила в НАТО. На їхній території був військовий. Ну, але не в той час, коли вони вступали. Ну так. Але ну, є Греція, наприклад, у якої є конфлікт з Туреччиною навколо Києва. Але він заморожений вже дуже з 70-х років, та, 76-го року. Давайте послухаємо, що сказав сьогодні генсек НАТО. Він, власне, говорив про різні програми, і він каже, що існують 10 різних трастових фондів, загальна сума 40 мільйонів євро, і от через ці фонди виділяють, власне, Україні ці гроші. Гроші, будь ласка. Сьогодні ми переглянули наш комплексний пакет допомоги для України. Через 10 різних трастових фондів країн НАТО виділили майже 40 мільйонів євро на підтримку України у таких галузях, як командне управління, кіберзахист і медична реабілітація. НАТО твердо стоїть на позиції територіальної цілісності і суверенітету України. Ми ніколи не визнавали і не визнаємо незаконну анексію Криму. Мінські угоди залишаються єдиним шляхом до миру, а Росія повинна вивести своїх військових з України та припинити підтримувати бойовиків своїм озброєнням та управлінням. Конфлікт і надалі забирає життя людей. Вже загинуло понад 10 тисяч людей, в тому числі 3 тисячі цивільних. Очевидно, що режим припинення вогню не виконується, і ми занепокоєні зростанням загроз для спостерігачів ОБСЄ. Андрій Ленко, позафракційний народний депутат, який представляє «Волос Свободи», приєднався до нас в студії. Вітаю вас, Андрію. Доброго дня, вечора. Вечора, точніше. А ми, власне, говоримо, вже от почали говорити про заяву Єнса Столтенберга в парламенті. Ви були чи не були? Були присутні, був, так? Так. Взагалі, що для вас цей візит і його заяви? Це якась така річ, це ж не перший раз, що генсек НАТО виступає, правда? Ще 99-го року приїжджав Робертсон, такий був генсек НАТО, і теж його вітали, всі говорили. Багато це, ну і це нічим не закінчилося. Як сьогодні сказав Порошенко, 20 років нічого не робила Україна щодо вступу в НАТО. Що означає цей візит для вас? Ну, знаєте, до речі, в 99-му році, якби, можливо, трошки по-іншому пішла би історія, ну, про це нема сенсу говорити, але ми пам'ятаємо потім, що сталося. Різкий розворот зовнішньополітичного курсу України з офіційного курсу на вступ до НАТО до дружби з Росією і тому подобне. Да. І ми пам'ятаємо, в принципі, ми тільки-тільки закінчуємо вихаркувати зараз оце все. Цю всю так звану багатовекторність, а насправді цю повільну здачу України і Москві. І тільки зараз ми якби вертаємося, можливо, на той шлях, на який обережно ставали в 90-х роках, але потім швидко з нього зійшли. Тому це добре, звичайно, те, що сьогодні ми говоримо чітко, недвозначно, що ми за вступ до НАТО, що ми ввели в своє законодавство відповідні норми. Ну, це те, що без цього якби неможливо далі говорити. Але це, знаєте, як кажуть, необхідна, але недостатня умова. Тобто це необхідно, але цього недостатньо. Тобто самого по собі нашого бажання, навіть задекларованого в законодавстві, навіть задекларованого більшістю парламенту, президентом, урядом, цього теж є недостатньо. Необхідно, звичайно, говорити про два аспекти цього питання. З одного боку, це внутрішня можливість України відповідати стандартам НАТО в усіх відношеннях. Тому що НАТО – це є, в принципі, не тільки військовий, це військово-політичний блок, тобто це і належність до певних політичних, скажімо так, критеріїв, яким теж треба відповідати. Тобто це дійсно зміна, скажімо, відносин всередині країни. А другий момент, який необхідний – це переконування, власне, ну, іншого нам нічого не лишається, переконування, ми тут
методичне, наполегливе переконування наших західних партнерів в тому, що Україна сьогодні захищає не просто себе, вона захищає європейську цивілізацію, що Москва – це загроза не тільки Україні і кільком східноєвропейським країнам, це є загроза сьогодні цивілізації, тому що те, що вони роблять, вони підривають основи того ж самого НАТО. І якщо НАТО не буде реагувати, якщо вони будуть дивитися на це крізь пальці, закінчиться дуже погано. Так, це непростий і довгий шлях, але ним треба йти. Єдине, що я ж кажу, що тут можливо не просто обмежитися цими деклараціями і використовувати це як певний політичний піар, а розуміти, що це довга, копітка робота, як внутрішня, так і зовнішня. Дивіться, тим часом російська газета «Комерсант» пише, що Південний Захід, мається на увазі Російської Федерації, зміцнили бойовими генералами. Відібрано воєначальників, які будуть забезпечувати безпеку на кордоні з Україною. Значить, Міністерство оборони Російської Федерації завершило підбір кадрів до керівного складу 8-ї загальновійськової армії Південного військового округу, так званий Южний воєнний округ. Військові кажуть, що з'єднання буде відігравати ключову роль в забезпеченні безпеки, власне, на цьому стратегічному напрямку українському, так, перш за все, на кордоні з Україною. Багато призначенців мають досвід чеченських кампаній, і як мінімум половину з нового командування 8-ї армії українська розвідка звинувачувала в участі в бойових діях на стороні терористів у Луганську і Донецьку. От моє питання до всіх вас, друзі, чи поки ми будемо чекати 2020 року, поки ми зможемо подати заявку на ПДЧ до НАТО, чи немає у нас таких загроз, які просто поставлять під сумнів цілі існування держави? Відкрита повна агресія, звичайно, можлива, але зараз наша позиція значно краща, ніж півроку тому, і краще, ніж рік тому, і значно краще, ніж 3 роки тому. Тому вже агресія йде 4-й рік. І наші солдати, офіцери, політичне керівництво держави тримають цю агресію. Так, вона лімітована, скажімо так, але від того вона не менш жорстка. Тобто застосовується дуже і дуже багато із того, що є в Росії. Те, що Росія там готує угруповання для ймовірного і можливого удару по Україні в зручний момент, це звичайно. Росія готує такі угруповання по нас в першу чергу, але і по інших всіх також. Це є проблема... На одну хвилинку, Олександра, зараз президент говорить за підсумками засідання РНБО сьогоднішнього. Давайте послухаємо, пряма трансляція, будь ласка. Суспільстві. Ми про це давно говоримо. Мої доручення виконані щодо підготовки відповідних проєктів документів. Міністерство закордонних справ, Державна прикордонна служба готова буде сьогодні доповісти. І ми відведемо необхідну кількість часу для того, щоб країна підготувалася якісно, для того, щоб добропорядні громадяни не відчували будь-яких незручностей. Ми в другому пункті порядку денного про невідкладні заходи щодо фінансування проблем національної безпеки і оборони. Арсен Борисович, я так розумію, що виділені необхідні кошти Державній прикордонній службі для того, щоб мала можливість забезпечувати технічно виконання зазначеного. Якщо буде не вистачати, в мене буде прохання взяти це під особистий контроль. І для того, щоб на всіх основних пунктах перетину кордону ми забезпечили необхідним обладнанням для фіксації біометричних даних. Окремо хочу звернути увагу на другий пункт порядку денного про невідкладні заходи щодо фінансування. Ми домовилися з представниками силових відомств, з урядом і прийняли рішення про спрямування значної частини перевиконання бюджету на сектор оборони і безпеки. Для нас на сьогоднішній день побудова Збройних сил України, побудова інших правоохоронних органів надзвичайно важлива і впевнений в тому, що це сьогодні відповідає тим пріоритетам, які ми маємо
в забезпеченні оборони нашої держави. Хочу навести лише декілька прикладів напрямків використання коштів, які будуть спрямовуватися Міністерством оборони. Позиція перша. Мною внесена пропозиція щодо будівництва заводу з вироблення боєприпасів з запровадженням новітніх технологій в повній відповідності з стандартами НАТО, що забезпечить взаємосумісність випускаємих боєприпасів за основними калібрами. Пропонується виділити фінансовий ресурс в розмірі 1 мільярда 400 мільйонів гривень. Ми наголошую на тому, що це дасть можливість не просто складати боєприпаси, а забезпечити вироблення боєприпасів уже з власної вітчизняної сировини. Ми маємо відповідно відновити ті потужності, які в Україні були до початку окупації Російською Федерацією, і я ставлю цю позицію як один із перших пріоритетів. Друга позиція – це закупівля новітнього озброєння і військової техніки. Пропонується виділити на ці цілі 1 мільярд 600 мільйонів гривень. В тому числі буде налагоджено виробництво новітньої бронетехніки, включаючи танки «Оплот», налагоджено виробництво новітньої ракет комплексів «Вільха» і інших позицій, які дозволять нам значно покращити і посилити можливості наших Збройних сил. Поставлене завдання посилити системи радіоелектронної боротьби, системи новітніх модернізованих безпілотних літальних апаратів, і впевнений в тому, що ці кошти мають бути виділені зараз, вже, бо це значно підвищує ефективність дій підрозділів, в тому числі тих, хто розташований на лінії зіткнення. Де-факто ми будемо мати можливість бачити, чути і протидіяти. Отже, це було включення з засідання перед засіданням РНБО президента України. Він говорив про фінансування сектору безпеки і оборони за результатами зустрічей із, зокрема, з генсеком НАТО. Я перебила Олександра. Ви закінчили, чи ви ще щось хотіли додати по загрозах, які є перед Україною, і про те, що нам треба 3 роки чекати лише тільки на ПДЧ з НАТО? Розумієте, ми можемо взагалі, може відбутися прийом до НАТО і без ПДЧ. За ПДЧ, за планом дії щодо членства, було ухвалено рішення на одному із самітів дуже давно. Тобто такої 2000... алгоритму чіткого немає? От, може бути політичне рішення? На саміті було оголошено про ПДЧ, про неї, це абсолютно чітка один умова. Один з самітів НАТО приблизно в 2002 році. В 2001 або 2002. І, в принципі, це виконувалось до останнього моменту, але потім Хорватія і Албанія зовсім нещодавно були прийняті до НАТО майже блискавично, і Чорногорія ось останнє. Без ніякого ПДЧ? ПДЧ був значно слабший, ніж наші річні програми. Тобто, грубо кажучи, назвали нашу річну програму ПДЧ і прийняли. Тому, в принципі, є така вимога внутрішніми документами НАТО, але вже навчилися її обходити при бажанні. Зрозуміло. Андрій Іллєнко, Олександр Палій та Юрій Дерев'янко лишаються зі мною в студії. Ми зараз йдемо на новини. Передаю слово Назару Довгому. Ми повертаємося після новин. Назаре, доброго вечора. Доброго вечора. Ще раз про досить оригінальний пам'ятник, який з'явився сьогодні біля стін Верховної Ради на початку випуску. Вже 5:30 на годиннику в студії Яна Зардовгий. Далі про таке. Пам'ятник жертвам медичного популізму сьогодні встановили біля Верховної Ради. Там з'явилися символічні хрести з розіп'ятими на них футболками з іменами людей, які так і не дочекалися лікування у державних медичних закладах країни. Перформанси влаштували представники громадських організацій, експерти та пацієнти. В такий спосіб вони закликали народних обранців проголосувати саме цього тижня за важливі законопроекти, які повинні запустити медичну реформу вже січня 2018 року. Зокрема, йдеться про проект закону про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів та про внесення змін до бюджетного кодексу України щодо забезпечення цих державних фінансових гарантій.
держава відходить від пустих обіцянок і переходить до гарантованого пакету медичних послуг. По-друге, держава поступово відходить від бюджетного утримання закладів охорони здоров'я і переходить до закупівлі них послуг, а де саме закуповувати ці послуги, визначає сам пацієнт. Таким чином гроші ходять за пацієнтом. На зруйнований будинок у Києві, у якому стався вибух, відновленню не підлягає. Про це заявило у столичній адміністрації. Наразі вирішується питання про забезпечення постійним житлом постраждалих мешканців. Будинок був зведений ще 1984 року. Згідно з висновками експертів, після вибуху він перебуває в аварійному стані. Його експлуатація неможлива, а відновлення недоцільне, пояснили чиновники. Нагадаю, що 8 липня в Голосіївському районі столиці у другому під'їзді триповерхової будівлі стався вибух. Дві людини загинули, шестеро зазнали поранень. До подій за кордоном президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не повірив Володимиру Путіну. Про це він написав на своїй сторінці у Твіттері. Той факт, що ми з президентом Путіним говорили про групу з кібербезпеки, ще не означає, що це станеться. Про створення такого підрозділу 7 липня повідомив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, коментуючи результати зустрічі Трампа і Путіна в Гамбурзі. Він, зокрема, сказав про те, що спеціальна робоча група займатиметься питаннями кібербезпеки, оскільки саме ця сфера наразі вважає однією із найбільш проблемних у взаєминах між обома країнами. У Вашингтоні продовжують наполягати на тому, що Кремль втручався у перебіг президентських виборів США. Напередодні ж це вкотре підтвердила постійний представник США в Організації Об'єднаних Націй Нікі Хейлі. Усі знають про те, що Росія втручалася не лише у вибори у Сполучених Штатах Америки. Вона робить це на різних континентах для того, щоб спричинити хаос по всьому світу. І про це говоримо не тільки ми. Незабаром ви почуєте, як інші лідери також казатимуть про це. І про те, що з цим потрібно щось робити. В понеділок в Мосулі все ще тривають бої підрозділів іракської армії з бойовиками угруповання «Ісламська держава», попри оголошену напередодні урядом країни перемогу над джихадистами. В Старому місті, за словами представника контртерористичного підрозділу армії генерал-лейтенанта Саміеля Ріді, кілька десятків бойовиків отримують територію 100-200 метрів. Здаватися вони відмовилися. Генерал висловив сподівання, що бої завершаться ще до кінця дня. За даними Аль-Ріді, в районі, де все ще точаться бої, лишається від 3 до 4 тисяч цивільних. Ну, далі про красу власноруч. У Сєвєродонецьку на Луганщині місцевий житель створює ковані вироби та прикрашає ними місто. Днями у середмісті з'явився вже четвертий куточок посмішки. Старовинний фотоапарат та горн прикрасили фасад місцевої фотостудії та кризового медіа-центру. Місцеві вже назвали творчого чоловіка магом, адже він зі старих речей робить справжні дива. Сам майстер каже, що головне, щоб його вироби викликали у пересічних громадян посмішку. Заради цього від так і працює. Казалось би, тут Луганська область, зона АТО і все остальное. І надо же, вот такі вот подвижки йдуть в місті, і украшення. І самі місцеві теж горожане дуже радуються цим всім вещам. Чому? Тому що ну, це дійсно дуже сильно украшає. Це дійсно це улыбка, як би, уголок, де чоловік може підійти з дитином і сфотографуватися. І коли люди вже узнають о том, що, допустим, я цим всім займаюся, вони стараються цим допомогти. Тот, допустим, притягує стару зінгеровську машинку, тот притягує якийсь старий полотенечник. Що ж, на цьому поки що все, але ефір на еспресо триває. Зараз кілька хвилин пауза, після чого Мирослав Барчук продовжить. Все ще мрієш про ідеально гладеньку шкіру? Відкрий новий світ гладкості з новими смужками від Easy Gel Wax. Інноваційна гелева формула, що видаляє навіть найкоротше волосся з першого разу і дарує до 28 днів ідеальної гладкості. Революція у депіляції з новими смужками від. Найцікавіші пригоди очікують нас на дворі. Із Феністил наш відпочинок не псують подразнення шкіри, сонячні опіки та укуси комах. Феністил допомагає швидко зупинити свербіж, полегшує подразнення, охолоджує. Феністил – швидка допомога при подразненнях шкіри. Купуй кредитною карткою Альфа-банку у розстрочку під 0,01%. До 12 місяців, до 200 тисяч гривень. Телефонуй та замовляй просто зараз.
Ванько, де ж подівся бабуся біль у коліні? Вона змінилась і стрибає, наче кенгуру. Почніть свій день, прийнявши на одну таблетку менше. Чому секрет? На відміну від таблетки, що потрапляє в шлунок, Вольтерен Форте діє прямо на суглоб і допомагає полегшити біль до 12 годин. А завдяки зручному трикутному ковпачку великий тюбок відкривається одним рухом. Вольтерен Форте. Радість руху. Смачно. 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 Смачно влітку, смачно узбеку, смачно на сонці, смачно в тілі. Смачно на ганку, смачно на байку, смачно щоранку, смачно щодня. Смачно з бабусею, смачно з татусенькою, смачно сірком, смачно з котом, смачно на річці, смачно на гірці, смачно сьогодні, смачно завжди. Смачно в неділю, смачно в суботу, смачно за містом, смачно в селі. Смачно у Львові, смачно в Києві, смачно родині, смачно тобі. І смачно мені. Львівський, можливо, найсмачніший традиційний квас в Україні. І на заквасці з чистих культур. Це кишечник, де панують погані бактерії і викликають закреп, пронос та здуття. А це біоспорин. Він знищує поганців, допомагаючи хорошим бактеріям привести кишечник у норму. Біоспорин дбає про рідну мікрофлору. Коли ти один, ти вразливий. Коли ми разом, у нас є сила. Сила робити великі справи. Разом долати усі перешкоди. Сила відчувати себе захищеними та разом створювати наше майбутнє. Тому ми завжди працюємо разом. Тазкомбанк. Разом зможемо все. Let me tell you about a girl I know. She is my baby and she lives next door. Якобс Монарх. Аромоксамид, що зближує. Якби король Рудольф жив сьогодні, він був би надзвичайною людиною. Чоловіком з вишуканим смаком. Тим, хто розширює межі та насолоджується життям як король. Справжнє королівське з 1581 року. Політклуб з Віталієм Портніковим. Чесна розмова про майбутнє. Щочетверга о 21.10. Телеканал «Еспресо». Народні депутати Андрій Іллєнко та Юрій Дерев'янко, позафракційні в мене в гостях, та політолог Олександр Палій. Я вас вітаю, друзі, ще раз. Ми сьогодні цілий день говоримо, я зараз подумала, із народними депутатами про хороші перспективи, про те, чого ще нема, але буде і буде добре. От ми минулого разу говорили в минулій студії про НАТО, а в цій студії будемо говорити про зняття недоторканності з народних депутатів. Отже, Андрій Парубій, як я вже сказала на початку, Андрій Парубій, спікер парламенту, запропонував розглянути всі подання Генпрокуратури щодо зняття недоторканності з народних депутатів вже у четвер, 13 липня. Давайте послухаємо спікера. Хочу, до речі, зняти будь-яку інтригу, яка цей тиждень тривала, і повідомити, що усі подання, які не дійшли від Генеральної прокуратури України, будуть розглянуті в сесійній залі Верховної Ради України. Хочу також повідомити, що завтра в мене є сьомий день від перших подань, і тому Віктор по закону ми мали би почати розгляд питання зняття депутатського недоторканності. До мене звернулися з ініціативою представники коаліції, щоб ми дочекалися розгляду останнього подання, а ми знаємо, що є ще подання на депутатів.
Ну і відразу давайте послухаємо позицію генпрокурора України Юрія Луценка. Він в ТСН тиждень сказав про те, що сподівається, що вдасться зняти недоторканність з усіх народних депутатів. Будь ласка, Юрій Луценко. Чинне законодавство не дозволяє нам ні стежити, ні навіть зупиняти депутатів при спробі покинути країну до того, поки Верховна Рада не дасть дозвіл на їх притягнення до відповідальності, затримання і арешт. Тобто у звичайного українця захист при подібних звинуваченнях прокуратури складається лише з одного – захист під час досудового слідства і в суді через адвоката. У депутатів є аж три захисти – комітет регламентний парламенту, сам парламент і, власне, захисник-адвокат, який буде його захищати. Ще будучи депутатом, я пробував вносити законопроект, який би змінив такий порядок справ. Я вірю, що всі шість депутатів будуть проголосовані. При цьому підкреслюю, це не означає, що негайно вони всі злочинці. Вони просто негайно стануть такими ж українцями, яких можна застосовувати усі передбаченим законом дії. Я не зупинюся. Я не здам ні одного злочину. Ніхто не сховається ні за кордоном, ні за мандатом. Тому цей принцип буде сповідуватися надалі. Цей раз не проголосують, наступний проголосують. Так, ну це, власне, сподівання і надії генпрокурора. Що думають народні депутати? Андрію, ви поділяєте оптимізм Юрія Луценка? Я не хочу давати прогнозів щодо результатів голосування. Це справа невдячна. Я буду голосувати, як і ми, свободівці, ми будемо голосувати за всі подання, тому що вважаємо, що має бути принципова позиція в цьому плані. Не має значення прізвища, має значення те, що, в принципі, таке явище, як депутатська недоторканність, має бути в минулому. Зрозуміло, що в парламенті може бути різна ситуація. Я цілком допускаю, що може бути намагання десь маніпулювати, десь проголосувати, десь не проголосувати. Насправді, по більшості тих депутатів, по яким є подання, Генеральна прокуратура вимагає лише дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності, але не права на затримання і арешт. Це важливий нюанс, тому що якщо просто знімається, ну, точніше, дається дозвіл на притягнення, це не означає, що депутат фізично стає, перестає бути недоторканим. Тобто його не можна все одно затримувати, обшуковувати. Якщо він захоче, він може виїхати з країни. Єдине, що йому можуть вручити підозру після цього і сказати, от офіційно ми тебе звинувачуємо. В іншій ситуації, ну, у нього все лишається, як є. Тобто я думаю, що це теж момент важливий. До речі, в четвер буде акція під Верховною Радою. Свобода теж буде брати участь саме з вимогою проголосувати ці подання і загалом вирішити нарешті питання зняття депутатської недоторканності як таке. Важливо, дійсно, тут, я думаю, без суспільного тиску неможливо буде обійтись. Але в цілому, ну, ми ж розуміємо, насправді, що тут є певний елемент політичної гри, тому що, ну, коли, наприклад, генеральний прокурор приходить на засідання регламентного комітету і просить підтримати подання, то регламентний комітет, в якому, нагадую, більшість депутатів складають члени коаліції, він починає займати якусь протилежну позицію, ну це виходить, якби ліва рука не знає, що робить права, тому що якби генеральний прокурор, вони за нього голосували. Він ще зовсім нещодавно був головою фракції в парламенті, найбільшої, яка представляє коаліцію. Відповідно, якщо вони проти його подань, чи вони вважають, що вони не вмотивовані, це фактично означає, що вони не довіряють генеральному прокурору. Тобто я думаю, що тут є елемент такої, знаєте, гри, коли кожен виконує свою роль. Хтось отримує політичні бали як борець з корупцією там і з недоторканністю, хтось показує роль поганого, значить, корумпованого депутата, яких треба розігнати або там не знаю, що ще з ними робити. І, в принципі, так воно і є насправді. Але важливо розуміти, що це якби є все одна політична команда. Тобто, навіть якщо в якийсь момент вони штучно поділились на різні угрупування, по суті, все одно це є одна група, яка разом йшла на вибори і, скоріш за все, разом піде на наступні вибори. Зрозуміло. Тому питання пов'язане з тим до Юрія Дерев'янка. Чи вам не здається, що ця вся, як каже Андрій Іллєнко, політична гра, оця вся фієрія спрямована лише на певні цілі? Ось дивіться, мій колега Єгор Чичеринда пише пост в Фейсбуку. Хочу процитувати, як ви про це прокоментуєте. Дивіться, що він пише. Верховна Рада зняла недоторканність Сергія Мельничука 3 червня 2015 року. ВР зняла недоторканність з Вадима Новінського 8 грудня 2016 року. І що? Це про перспективи Розенблата, Полякова, Лозового, Дового, Добкіна та Дейдея. Про Клюєва та Онищенка навіть не згадує. Тобто, який сухий підсумок, що який ефект буде, від який наслідок буде мати оця політична гра,
І що отримає суспільство і країна в результаті цього? Ну, перше, я хочу сказати про те, що ми вимагаємо, як рух нових сил, як партія «Воля», які об'єдналися разом, ми вимагаємо, щоб завтра розглядали це подання, не в четвер, а завтра. І також в четвер ми будемо підтримувати, наші активісти під Верховною Радою, таке рішення, і завтра будемо підтримувати. Чому завтра? Тому що четвер – це, очевидно, останній день, коли взагалі Верховна Рада спроможна такі рішення проголосувати. Тому що потім йде п'ятниця і сесія закривається. Чому важливо завтра? Парубій сьогодні дуже чітко сформулював і сказав про те, що завтра, якщо Верховна Рада не перенесе це подання, не перенесе це голосування, то з завтрашнього дня треба ці питання голосувати. І навіть якщо завтра по якійсь випадковості не вистачить голосів, по якійсь там якісь випадкові там збіг обставин, то в четвер можна ще раз за це проголосувати. Значить, якщо Верховна Рада щодо політичної гри, скажіть, політична гра, очевидно, говорити про елементи політичної гри, де кожна політична сила, зокрема, я припускаю, і ваша політична сила намагається зробити свої очки. Ви знаєте, політична гра тут є тільки в одному, в тому, що намагаються перенести фракції коаліції голосування на четвер. А так, за кадром, сьогодні в тіні оцих всіх буремних подій по недоторканності залишилось питання про аудитора НАБУ. Так от, розгляд кандидатур аудиторів НАБУ буде здійснюватись у середу. І очевидно, що у четвер також цього аудитора НАБУ в Верховній Раді будуть голосувати. І більшість, я переконаний, вже десь склала собі приблизного кандидата, який Браун не пройшов, якогось іншого вже собі склала, для того, щоб, можливо, реалізувати сценарій, коли до осені нові аудитори НАБУ суттєво зможуть потиснути і здійснювати тиск на саме НАБУ, яке, власне, і ініціювало ці всі кримінальні справи, і розслідує ці кримінальні справи, і зробило подання на зняття цієї недоторканності. Тут є дійсно елемент політичної гри. Тому для того, щоб цю політичну всю гру прибрати, для того, щоб так не виглядало, що президент виступає в День Конституції і говорить про те, що треба скасувати політичну цей рудимент, недоторканність депутатську, а його члени БПП на комітеті не голосують за те, щоб це скасовувати, і не підтримують подання генерального прокурора, який є соратником президента. Це дійсно виглядає дуже смішно. От, і тут дійсно є елементи великої політичної гри. Це перше. І друге. Я вважаю, що якщо Верховна Рада з будь-яких причин не здатна чи не зможе проголосувати за скасування недоторканності, хоча дуже мій колега правильно підмітив про те, що це не означає негайний арешт всіх чи затримання всіх. Це означає тільки початок процедури слідчих дій повноцінний, а тільки для деяких можливий арешт чи затримання, тільки для деяких. Так от, якщо Верховна Рада не проголосує, це означає, що вона взагалі втратить легітимність і вона взагалі має бути розпущена. От, і я думаю, що люди, які завтра і в четвер підійдуть до Верховної Ради з тим, щоб стимулювати депутатів, нагадати їм про те, що вони обіцяли і політичним партіям, які ведуть ці політичні ігри, що вони обіцяли цю недоторканність зняти, вони дадуть їм можливість надихнути їх на те, щоб це зробити. От, інакше людям не буде нічого залишатися, як просто робити доторканними всіх цих народних депутатів. Тому що насправді це дійсно велика політична гра, в яку сьогодні втрутилось НАБУ, як орган, який почав ефективно працювати. І сьогодні ця гра дуже різновекторна. З одного боку, затягнути цю ситуацію по зняттю недоторканності, з іншого боку, протягнути на цей тиждень свого аудитора НАБУ, і ще з іншого боку, знайти над НАБУ певний вплив, певні інструменти впливу для того, щоб приборкати цю організацію, яка вже почала ці червоні лінії переходити давно. Дякую.